Кожен намагається тебе вкусити. От я вважаю, що подібні заяви лідерів Угорщини – це недружні кроки по відношенню до України. Україна не претендує на територію Угорщини і не робить ніяких заяв, які б шкодили територіальній цілісності Угорщини чи національним інтересам. Ми того самого чекаємо від угорських політиків. Не користуватися слабкістю тимчасової України, бо ми все одно станемо сильними. Ми здолаємо всі проблеми. Але ми точно будемо пам'ятати, хто нам намагався вставити ножа в спину. У той час, коли ми долали агресію на Донбасі. Це фактично як відкриття другого фронту проти України, оці претензії на Закарпаття. Закарпаття – це територія України. Тому що якщо ми зараз будемо переписувати кордони в Європі, Угорщина теж втратить незалежність, бо вона була в Австро-Угорській імперії і керували Угорщиною з Відня. І я думаю, що коли віденські політики з партій розказуватимуть про велику Австро-Угорщину, очевидно, угорцям це не сподобається. Тому не, як кажуть, не йди з мечом туди, від меча й поляжеш. Тому щоб не претендували на наші землі, нам треба бути сильними. Нам треба захищати національні інтереси. Для того, щоб бути сильними, має бути сильна економіка. Українці повинні мати роботу, достойну зарплату. Ми повинні долати бідність. Немає іншого способу подолати бідність. Немає іншого способу захистити країну, аніж піднімати радикально доходи людей. Коли наша країна буде сильна, коли в нас буде сильна економіка, сильна армія, ніхто навіть не подумає заяви робити, щоб роззявати свого рота на моє Закарпаття, чи мою Чернігівщину, чи Буковину, чи Одещину, Бессарабію. Ніхто навіть не подумає. А коли вони бачать, що ми слабкі, коли вони бачать, що в нашій країні хаос, коли вони бачать, що немає влади, кожен хоче скористатися нашою тимчасовою слабкістю. Кожен хоче ухопити, знаєте, підійти і куснути, так підленько куснути. Кожен, хто хоче вкусити мою країну, получе носаком між глаз. Ми захистимо свою рідну землю. І ні метра своєї рідної землі нікому не віддамо. При всій повазі до наших сусідів Угорщини. Тому що сусідів не вибирають. І є така приказка: хороший сусід – краще родича. Тому я пропоную угорцям бути хорошими сусідами, а не поганими. На вашу думку, кому може бути вигідні ось подібні заяви? Всі ці заяви вигідні ворогам України. Всі ці заяви вигідні тим, хто хоче, щоб наша Україна була слабка. Сьогодні вони хочуть розтерзати нашу країну. Кожен дивиться, я не буду називати, хто куди дивиться, всі ми добре знаємо, що відбувається в світі. І всі ми знаємо, що в світі перемагає тільки сильний. Тільки той, хто здатен за себе постояти. Так от, якщо хтось думає, що ми не здатні захистити своє Закарпаття, чи будь-який інший кусочок своєї землі, он приклад наших героїв на Донбасі, як вони героїчно відбивають російську агресію. І тому я не радив би нікому позарятися на українські землі, тому що отримають дуже жорстку і адекватну відповідь. Дякую. Дякую вам.